Що артилеристи, що танкісти, що ПВОшники, що авіація, всі працюють на піхоту, тому що піхота – це ті люди, які завжди зустрічають ворога першими, і вони з ними безпосередньо в безпосередньому зіткненні. Ми зараз висуваємося на одну з позицій наших стрілецьких рот, де хлопці виконують задачу. Ми сюди не прибули для того, щоб загинути. Ми прибули для того, щоб захищати. А захищати можуть тільки живі. Ідеальний боєць служить в нашому батальйоні. Він. Це звичайний наш український військовослужбовець. Тому що це людина мотивована, яка хоче захищати свою батьківщину, яка захищає, яка розуміє, що Львівська область – це там, де він, а не там, де безпосередньо адміністративна межа. Тарас, вода. Я тобі завтра, післязавтра привезу ту трубу відвідчення. Так, я бачу до спешки звідки, що прилітає звідти якраз роботу не тільки ЗУшки, а роботу систем залпу, реактивних систем залпового вогню видно, як вони от звідти стріляють. Або сюди, або на флангі. Якраз звідси видно вночі. Можна порахувати по звуку. Спешка, коли звук прийде, відстань, він зразу собі на планшеті кидає. Їх не можна обманювати. Коли їм говориш правду з самого початку, що може бути, вони хоч знають, до чого готуватися. Величезніша робота падає на ротних, які безпосередньо з хлопцями. Значить, ми тут кинемо пару мін. Війна – це мистецтво. Мистецтво обману, мистецтво дії, мистецтво впливу, спілкування з людьми. Встиг обманути противника, ти на коні, не встиг, ти несеш втрати. Тиждень часу? Тут ще того всього нічого не було. Піхота – це лопата, це земля, це смак землі на зубах, це пилюка, яка не виходить з твоїх легенів, це бліндажі, це підвали. Тут люди живуть, укриття особового складу. Для того, щоб убезпечитися хоч трошки від обстрілів. Умови різноманітні, де є можливості, звичайно, це використовується будівлі. Ну, а там, де немає можливості вже безпосередньо, щоб було якесь приміщення, бліндажі. Я взагалі то бази інтересне. Я це ж трохи знаю. У мене були свої групи, там, Злабав, група Клам, Мастер Сон Глобал Дистракшн, таке група. Але коли почалась війна, то було 8 років тому назад, ясно, що були вже не до музики, і зайнявся війною. Побачення, хлопці. Взагалі-то не прощаються ніколи. Тут.